правді України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Тривога в Італії. Коронавірус забрав життя 2 людей за добу. 10 міст країни на карантині. Як боротимуться з хворобою? Назад до готівки. Чи правдиві чутки, що за переказ грошей з картки на картку братимуть майже 20% податку? Антибулінг. У Києві дітей і дорослих навчали, як протистояти моральним і фізичним знущанням. Що саме радили? Випадків захворювання на китайський коронавірус в Україні не виявлено. ОМОЗ відзвітували про стан людей, які перебувають в обсервації в місті Нові Санджари. Медики оглядають наших громадян двічі на день. Сьогодні епідеміологи відібрали зразки крові, аби зробити аналіз на спеціальній тест-системі в Києві. Жодної особи, яка перебуває в обсервації, не виявлено ознак захворювання. Вони проходять обстеження двічі на день. І також сьогодні епідеміологи будуть брати зразки крові для обстеження. Як ви знаєте, в Україні з'явилась тест-система. Зразки будуть доправлені до Київської лабораторії. І в подальшому кожні 3 дні буде відбуватись обстеження. В Нових Санджарах все спокійно, немає жодних мітингів, пікетів або акцій протесту. Я думаю, що ті громадяни України, які, зловживаючи спиртними напоями, виступали проти евакуації, розміщення в Нових Санджарах наших співгромадян, які були евакуйовані з Китаю, на сьогодні вже зрозуміли, що їх дії не підтримуються суспільством, були невірні. На цей час співробітники поліції Національної гвардії взяли в кільце це санаторій і повністю контролюємо режим. А в Італії від коронавірусу за добу померла вже 2 людина. Стрімке зростання захворюваності зафіксували і в Південній Кореї. Яка на цей момент ситуація з епідемією у світі, розкаже Катерина Кравець. Вже 2 людина померла від COVID-19 в Італії. 76-річну жінку госпіталізували в муніципалітеті Кодоньо в Ломбардії. Зробили тест на коронавірус, утім його результати надійшли вже після її смерті. Кількість заражених у провінції зросла до 27 осіб. Ще 250 на карантині. Щоб локалізувати спалах епідемії в регіоні, вирішили ізолювати 10 міст. Зачинили школи, бари, ресторани і кінотеатри. Жителів закликають не виходити з дому без нагальної потреби і утриматися від участі в карнавальних урочистостях, церковних службах і спортивних заходах. Заборона діятиме щонайменше тиждень. Після нового смертельного випадку здійнялася велика хвиля паніки. Звісно, носити захисні маски – це правильно. Однак я думаю, що панікують усе-таки занадто. Закривати компанії – це перебільшення. Тепер для людей, які працюють, іще більше проблем. Муніципалітет видав накази про закриття всіх комерційних підприємств, тож ми зачиняємо. Ми дуже занепокоєні цією ситуацією. Подивимося, як події розвиватимуться далі. У Південній Кореї кількість заражених зросла удвічі. Лише за останню добу зафіксували 229 нових випадків. Більшість із інфікованих заразилися від 61-річної жінки, яка відвідувала релігійну секту в місті Тегу. А компанія Samsung Electronics вирішила призупинити роботу одного зі своїх заводів у Південній Кореї після того, як у працівника виявили COVID-19. На поверсі, де працював заражений, проведуть дезінфекцію приміщень. А співробітників, які з ним контактували, тимчасово ізолюють. Як прем'єр-міністр, я відчуваю велику відповідальність за різкий спалах епідемії в країні і приношу свої вибачення за цю ситуацію. Водночас, замість того, щоб піддаватися паніці, я закликаю усіх дотримуватися профілактичних і гігієнічних заходів, зокрема уникати місць великого скупчення людей. Ми неодмінно впораємося із цим лихом. Пасажири круїзного лайнера «Diamond Princess», пришвартованого в японській Йокогамі, продовжують залишати корабель після 2-тижневого карантину. Понад 1,5 сотні громадян Австралії, евакуйовані з лайнера, прибули до австралійського міста Дарвін, де їх знову ізолюють на 2 тижні. Повернулися додому і перша група пасажирів із Гонконгу. Дома їх також утримуватимуть на карантині. Групу британців, евакуйованих з лайнера, розмістять на військовій базі у Вілчері.
Китайські лікарі заявили, що інкубаційний період коронавірусу COVID-19 може тривати понад 3 тижні, а не 2, як вважали раніше. Тож це слід враховувати під час карантинних заходів. Наразі у світі від коронавірусу померли 2359 осіб. Інфіковано близько 78 тисяч. Більшість випадків зараження та смерті зафіксовано в китайській провінції Хубей. Водночас 21 233 особи одужали. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер». Самогубство будинку екс-міністрам під Києвом. Від вогнепального поранення загинув підприємець Сергій Старицький. Про це повідомляє видання «Дзеркало тижня» з посиланням на джерело в поліції. Усе сталося вчора ввечері в будинку колишнього очільника МЗС Леоніда Кожара. Смертельний постріл пролунав саме з його пістолета. Основна версія правоохоронців – самогубство, можливі причини та обставини з'ясовують. 6 тисяч доларів і кримінальну справу закриють. У Луцьку на хабарі затримали начальника слідчого відділу управління поліції Волинської області. Про це повідомили в ДБР. За попередньою інформацією, майор поліції вимагав винагороду за закриття кримінального провадження. Під час отримання частини грошей його і заарештували. Поліцейському загрожує від 5 до 10 років за ґратами з конфіскацією майна. На передачі першої частини від названої суми хабара – це 3 тисячі доларів США. Майора поліції затримали бійці відділу швидкого реагування Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України, працівники Волинського управління ДВБ, працівники ДБР та прокуратури. Кошти вилучено у якості речових доказів. Наразі поліцейського затримано в рамках статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Готується оголошення йому про підозру. Обмежити зарплати політиків та чиновників на законодавчому рівні пропонує парламентський комітет соцполітики. На цьому наполягає нардеп від опозиційної платформи «За життя» Наталія Королевська. За її словами, ліміт зарплат встановити необхідно, аби урядовці зрозуміли, що добре в країні живеться лише їм. Команда «Опозиційна платформа «За життя» підготувала законопроект, де ми чітко требуємо ограничити заробітну плату любого чиновника, начиная от депутата, президента, министра, премьера, руководителя госкорпорации, максимум 10 минимальными заработными платами. А минимальную заработную плату привязать к реальному прожиточному минимуму. Но не бывает так в стране, когда более 10 миллионов пенсионеров у нас получают пенсию не больше 2000 гривен, когда у людей нет денег, чтобы оплатить себе тарифы, чтобы хоть какие-то купить лекарства, а в это время жируют просто в прямом смысле этого слова чиновники. А поки опозиція намагається зменшити видатки бюджету, скоротивши зарплату чиновникам, деякі медіа вже повідомили про план уряду запровадити новий податок на перекази. Начебто, аби перекинути гроші з однієї банківської картки на іншу, треба буде заплатити майже 20% податку. Чи справді з'явиться такий збір, з'ясовував Геннадій Вівденко. Про чутки щодо оподаткування карткових операцій між громадянами повідомила низка українських ЗМІ. Там усерйоз обговорюють встановлення податку на перекази на рівні 19,5%. Це базовий податок на прибутки фізичних осіб у 18% плюс 1,5% військового збору. Утім, у Державній податковій адміністрації це заперечили. Днями в мережі інтернет ширились чутки про введення нового податку на банківські перекази з картки на картку. Хочу усіх заспокоїти. Це неправда і не відповідає дійсності. Жодного нового податку не вводиться. Державна податкова служба не має доступу до персональних рахунків громадян у банках і не може відслідковувати рух коштів по ваших картках. У фінансових колах припускають, що подібні питання могли обговорюватися у уряді. Є потреба у наповненні держбюджету, там серйозний дефіцит. Проте радше новації готуються зовсім не для пересічних громадян. Нет дыма без огня. То есть наверняка это обсуждается. З другой стороны, я бы сейчас не стал паниковать, потому что тот формат, который сейчас вынесен в медиапространство, он нелогичен. Например, если я вам дал деньги в долг наличными, а вы мне потом вернули долг на карточку, почему я с этого должен платить налог? Масса вариантов, где применение такого налога алогично и по своей сути незаконно.
Вірогідно, йдеться про підготовку нового програмного забезпечення, яке відслідковуватиме платежі між фізособами-підприємцями. Це так зване розширення податкової бази. Операції малого бізнесу в багатьох випадках відбуваються між картковими рахунками і нерідко повз фіскальні органи. На звичайні ж перекази не з метою отримання кимось доходів оподаткування не можуть застосувати. Ви поясніте, що я родичу відправив, він мені родич без проблем. То, наприклад, ви поясніте, що да, от я родичу відправив, він мені заплатив з використання, ми використали почту. Будь ласка. Але якщо це дійсно ви продали навіть беушний смартфон, по закону треба платити. До того ж, експерти пророкують, якщо навіть гіпотетично подібні податкові новації таки запровадять, це спричинить перехід взаєморозрахунків між громадянами суто в готівку. Геннадій Вівденко, Сергій Мясоєдов, подробиці, телеканал Інтер. Експерти вже відреагували на інформацію про можливий збір. Зокрема, за словами екснардепа Тетяни Острікової, у фіскалів немає юридичної бази для запровадження такого податку. Дана інформація не відповідає дійсності. Справді, було ухвалено парламентом законопроект, який передбачає, що дещо банківська таємниця, скажімо так, привідкривається для певного переліку органів. Які це органи? Це органи прокуратури, Служби безпеки, Державного бюро розслідувань, Національного антикорупційного бюро, поліції. Тобто це перелік правоохоронних органів, які сьогодні діють в Україні. Як видно, Державної податкової служби серед цих органів немає. Тобто податкова не буде бачити в режимі онлайн, чи, наприклад, там навіть направивши запит до вашого банку, вона не буде отримувати інформацію про те, хто і скільки перерахував коштів вам на рахунок фізичної особи. А відповідно для того, щоб нарахувати такий податок або провести перевірку, ну безумовно, треба мати доступ до цієї інформації. Не податками, так приватизацією. Влада збирається продати безліч об'єктів держвласності від гаражів до заводів. Натомість розраховує отримати 12 мільярдів гривень. Фахівці до таких намірів ставляться критично, чому розбиралися наші кореспонденти. З півтисячі державних об'єктів готують до приватизації вже цього року. Серед них і три торговельні морські порти – Усть-Дунайськ, Скадовськ та Білгород-Дністровський. У фонді держмайна ідею продати порти пояснюють збитковістю підприємств. Держава, ну погодьтесь, вона не є ефективним власником і вона не є ефективним бізнесменом. Ці підприємства плануються всі віддавати на приватизацію для того, щоб, ну, по-перше, приходили інвестиції, а по-друге, держава буде, скажімо так, збавлятися від невластивих для неї функцій. В експертному ж середовищі кажуть, порти – стратегічні підприємства, тож державі потрібно не продавати, а виводити їх із кризи. Це переконання експерти, окупиться країні излишком. Все остальные разговоры, это не надо, это невыгодно, пускай другие занимаются этим. Это не государственный подход. Очень просто взять и сказать, вот возьмут иностранцы или возьмут частники, ну а где вы тогда зачем? Так давайте тогда продадим все вообще, и мы тут не нужны будем. Нет, у нас есть опыт, знания в нашей стране, и государство не должно упускать контроль отсюда. Тож, за якою ціною держава збирається продавати об'єкти? Ось, наприклад, порт Білгород-Дністровський. У фонді держмайна нам нічого не повідомили про його вартість, але аналітики публікують дані. Порт з причалами, землею, кранами оцінили всього в 200 мільйонів гривень. Жителі Білгорода-Дністровського здивовані. Упевнені чиновники навмисно зробили підприємство збитковим. Розвалили всі підприємства, які були в Білгород-Дністровському, обанкротили. И сейчас ничего не работает, и начинаем продавать последнее, что у нас осталось, ценное, что еще может приносить прибыль и городу, и людям, и всей стране. Жалко смотреть на это. Сьогоднішня ціна на стратегічні підприємства занижена через бойові дії на Сході та поганий інвестиційний клімат загалом по країні, упевнені експерти. Тож зараз не час для продажу компаній. Спочатку влада має встановити мир на Донбасі, а вже потім порушувати питання про приватизацію. Якщо, звичайно, це не спосіб розпродати державну власність за безцінь. Проведіть приватизацію в країні, де йдуть бойові дії, по суті, давати за безцінок ключові підприємства державні. Ну, на мой взгляд, это как минимум не государственная позиция, а как максимум это грабеж в интересах конкретных заказчиков, которые хотят за бесценок скупить эти объекты. То есть они нам, значит, сейчас рассказывают о том, что в стране нет денег, государственные объекты либо убыточные, либо нулевые, поэтому их надо продать. Так у меня вопрос, ребята, а где же ваши пресловутые менеджеры, где же ваши пресловутые молодые специалисты, которые знают, как управлять государственными предприятиями, государственными объектами так, чтобы они зарабатывали деньги. Где они? Опять, получается, обманули нас, да?
Нагадаємо, раніше уряд вирішив долю великих українських портів. Їх планують передати приватникам у концесію. Йдеться, зокрема, про порти у Херсоні, Миколаєві, Маріуполі, Бердянську та Чорноморську. Андрій Кравець, Леоніда Борін. Подробиці телеканал «Інтер», Одеська область. Не припиняються суперечки навколо одного з найбільших ринків України – Барабашово. Комунальники намагаються прокласти крізь нього трасу. Підприємці впевнені, це спроба захопити торговельний центр. Сьогоднішнє протистояння мало не скінчилося бійкою. Подробиці далі. Харків – один із найбільших гуртових ринків України. Славнозвісне Барабашово. Уже кілька місяців тут точиться боротьба. Місцева влада намагається прокласти через ринок дорогу. Місцеві підприємці проти. Протистояння спалахнуло знову, коли муніципальна техніка рано вранці намагалася прокласти собі шлях. Десь пол-сьомого утра ми побачили, як техніка надвинулась на толпу, на людей. Ми от за вами арка стоїть, під нею. Как бы выстроились в ряд, и несмотря на то, что мы стоим, эта тяжелая техника начала реально нас давить. Мы своими усилиями еле-еле как-то приостановили движение этой техники, чуть под машину не попали. Но мы реально ощутили то, что вот страх вот этого беспредела, как можно так просто технику на людей... Люди кажуть, це спроба позбавити їх робочих місць і отримати контроль над ринком. Городська влада в лице мера і чиновників міста вирішила, що торговий центр не має права на існування в цьому місті. Городська влада вирішила, що люди, порядка 15 тисяч чоловік, лишаться своїх торгових місць і вони не потрібні. Ми потрібні тільки тоді, коли потрібні вибори. Ми потрібні тільки тоді, коли потрібні голоси для того, щоб нечесні, нечистые чиновники пройшли к своїм креслам. Підприємці впевнені, дії місцевої влади – суцільна провокація. Наприклад, комунальники за наказом мерії руйнують дороги поблизу ринку вночі. Коли ми побачили, що люди різали дорогу на рівному участку, ми возмутились і поінтересувалися, щоб показали документи, які дійсно предполагають їхню роботу в це час. Але, к сожалению, ніхто нам не зміг предоставити документи, які... доказували б їхню діяльність іменно в нічне час. Наразі підприємці та працівники ТЦ «Барабашово» постійно чергують на ринку, чекаючи на нові провокації. Руслан Смещук, подробиці, телеканал «Інтер». Драйверів вітчизняної економіки днями визначили в Кабміні. Це IT, фармацевтика, хімпром та агросектор. Для кожного напрямку пропонують створити стратегію розвитку. Як планують нарощувати виробництво аграрії, розкажуть мої колеги. 2019 видався врожайним для аграріїв, які працюють на полях. Завдяки цьому збільшився обсяг експорту, лідирує кукурудза. Її відправили за кордон аж 32 мільйони тонн. Не пасе задніх і соняшникова олія. Її підприємці експортували майже на 3 мільярди гривень. Ми бачимо, що з 2010 року валова продукція сільськогосподарства виросла на 45% при тому самому земельному банку. Це, перш за все, за рахунок технологій. Технології, інновації, знайомства – це як мінімум три ключові фактори. Загалом збільшення виробництва продукції усіх видів становить від 77 до 87%, кажуть фахівці. Таких показників вдалося досягти, зокрема, і завдяки хімічній промисловості. Основа українського хімпрому – виробництво мінеральних добрив. Чим більше фермери їх вносять, тим більше врожаї і прибуток. В 2019 году произошел резкий скачок потребления азотных удобрений. Аммиачной селитры Украина потребила более 2 миллионов тонн за год, а каса более 900 тысяч тонн. Потребление удобрений также увеличилось, потому что включились кредитные механизмы. По нашему мнению, в будущем рынок и кредитования, и различных финансовых инструментов это станут основными инструментами, которые будут помогать аграриям покупать удобрения и другую продукцию. Потужна химия, потужна сільгосптехніка, потужний захист рослин. Ми отримаємо мультиплікаційний ефект в десятки разів більше, ніж сьогодні ми його маємо. Ті ж добрива, ті ж захист рослин. І якщо ми цю пірамідку перевернемо і змістимо акценту, і будемо все це виробляти в Україні, ми отримаємо потужний ефект. Якщо в нас будуть працювати хімічні заводи, які виробляють добрива, якщо ми будемо виробляти конкурентну сільгосптехніку, то повірте, оцей тренд і ця можливість сьогодні кредитних ресурсів, вона забезпечить аграріям і нашим виробникам спільний ринок збуту. Одним із перших програму з кредитування аграріїв почали впроваджувати вітчизняні виробники добрив. Наголошують на перевагах як для хімпрому, так і для клієнтів.
фермер має можливість отримувати ще більш доступні умови фінансування за рахунок отримання компенсації від виробника банку. Якщо у вас на даний момент недостатньо ресурсу для того, щоб купити необхідний об'єм, ми вас з удовольствием рекомендуємо одному із банків наших партнерів, вони розглянуть кредитну заявку і видадуть вам кредит на льготних условиях. Льготні условия достатньо цікаві, процентна ставка ніже на 5-7%, ніж стандартний кредит. Ви просто удешевляете свой кредитный портфель, гарантируете качество поставки, потому что наши программы и партнеры очень переживают, и мы точно так же, чтобы все проходило идеально. Вітчизняні виробники добрив стверджують, що така комплексна співпраця убезпечить фермера від використання низькоякісної продукції, адже всі закупівлі здійснюються напряму від виробника. Ви можете приобрести ці удобрення вовремя, що саме головне, дешевле і в той період, коли ви можете качественно спрогнозувати і спланувати свій бізнес. Ви ж знаєте, що в агро є пословиця «день год кормит». Так от, вот этот день важно сохранить, подумать об этом всем заранее и подготовиться к вашему сельхозциклу. Все равно это является ключевым, когда вы хотите достигнуть, а каждый фермер хочет этого сделать, максимальной эффективности своего бизнеса. Фахівці кажуть, використання якісних вітчизняних добрив дозволить аграріям збільшити власні прибутки, а ринок забезпечити високоякісним продуктом, що дасть змогу Україні залишатися серед світових лідерів за високими економічними показниками в агросекторі. Олег Єрмаков, Сергій Кононов. Подробиці телеканал Інтер. Від комуналки до лікування. Ветеранські організації двох районів Харківщини просять захистити пенсіонерів. Про яку допомогу йдеться, розкажуть наші кореспонденти. Крихітні пенсії та захмарні суми у платіжках. Пенсіонери на Харківщині змушені звертатися по допомогу. Сподівалися на реальні знижки на комірне, але так і не отримали. Тож зараз опинилися на межі виживання. Захисту просять у тих, хто допомагав раніше. Зустрілися з депутатом облради Юлією Світличною. Вона за три роки свого перебування на посту голови Харківської обласної державної адміністрації багато зробила в плані соціально-економічного розвитку регіону. Це і будівництво дорог, це ремонт лікарні, ремонт дворців культури. Це і рішення соціальних питань нас, ветеранів. Говорили про все, що наболіло. Жителі сільських районів побоюються, що можуть залишитися без лікарні. І вже з 1 квітня до стаціонарів і вузьких спеціалістів доведеться їхати за півсотні кілометрів. Закривати лікарні не дадим. Зараз всіми можливими і невозможними способами влада намагається закрити лікарні. Послухайте, не для того їх строїли, ремонтували, розвивали, щоб хтось приходив і під різними там поводами пытался ее как-то закрыть. Никогда не позволю никому закрыть ни одной больницы. Будем только развивать. При нас развивались, строились, ремонтировались и наполнялись оборудованием районные и городские больницы. Так и надо продолжать, и это тоже будем отстаивать. Костянтин Редін, Вячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер, Харківська область. Захисту в Україні потребують діти. Так, наша країна серед лідерів у цькуванні малечі. Як захиститися від булінгу і не потрапити в пастку шахраїв, навчали під час безпекового форуму для дітей і підлітків. Що саме розповідали, дивіться в матеріалі. Колонна зала Київської міської державної адміністрації. Сьогодні тут відбувався особливий форум. Замість чиновників головними гостями заходу стали діти. А головна тема дискусії для дорослих – як зробити дитинство безпечним. Статистика ж свідчить, питання надто болюче. Ви тільки вдумайтесь, сьогодні, згідно статистики, Україна в першій десятці країн ЄС за поширеністю булінгу серед школярів 10-14 років. Статистика Ради Європи свідчить, що кожна п'ята дитина в той чи іншій формі піддавалась сексуальному насиллю. Щороку в Україні фіксують 400 випадків педофілії. На жаль, в цих умовах зростають наші діти. І наші діти мають право бути захищеними. Основна тема для обговорень – проблема булінгу, інакше кажучи, цькування. Як виявилось, більшість з присутніх тут дітей відчували такі нападки на собі. З булінгом зустрічався в школі декілька разів, але мені вдавалося уникати вдачно. Знаєте, різні були випадки. От. У нас був район дуже небезпечний такий. Що мають робити дорослі? Чи мають вони реагувати на мене? Звичайно. Вони мають прислуховуватися, дивитися на дитину. Якщо з нею не так, то попитатися. Мама, може, вона боїться цього розказати. Да.
в школі більше бувати, на батьківських зборах також, з їхніми однокласниками теж спілкуватися. Більше цікавитись про життя дитини. Як це виглядає та що ж робити? Правила дій у разі моральних, економічних та фізичних знущань дітям та батькам пояснювали професіонали, які найчастіше стикаються з проблемою. Це поліціянти та психологи. Це побої, це мордування, це ляпаси, стусани, штовхання, це укуси, це завдання опіків. Це все відноситься до фізичного насильства. Економічне насильство – це позбавлення їжі, житла, одягу, примушення до жебракування дітей, позбавлення власних коштів. Значну увагу приділили моральним знущанням та маніпуляціям. Зосередилися на тому, як вберігтися від шахраїв в реальному соціумі та навіть у мережі інтернет. Но. Все очень просто. Во-первых, первое, что мы должны знать, то, что уличная безопасность, она очень рядышком и близко граничит с безопасностью в интернете. По одной простой причине. Есть очень масса больших аналогий. Мы не общаемся с незнакомыми, мы не добавляем незнакомых в друзья. Мы держим дистанцию с людьми на улице, мы не переходим по чужим ссылкам, потому что могут завлечь мошенники, могут завлечь в индустрию порнографии, педофилии, к сожалению. И только малейшая какая-нибудь деталь, которая ребенку будет навязана, із серії то, що не говори об этом родителям. Це буде наш маленький секрет. В деяких випадках соціальні мережі позбавляють дитину базових рефлексів, зокрема навичок комунікації та уваги. На цьому наполягає спеціаліст зі школи виживання. Він закликає батьків, перш ніж вести дитину на секцію з оборони, обмежити її в користуванні гаджетами. У дітей недостатньо комунікації. Вони не готові сприймати світ, як він є. Вони живуть в більш віртуальному світі. І сьогодні будуть більш психологічні тести, ніж якісь технічні засоби по самообороні. Вона не працює, самооборона не працює тоді, коли дитина не готова сприйняти цей світ. Тому сьогоднішній мій меседж буде полягати в тому, щоб повернути їх до нашого світу, повернути до комунікації і спілкування між собою. Окремим пунктом обговорень стали рекомендації для батьків. Головні правила виховання – не тиснути на дитину та не сварити за правду. Простейшее, самое главное правило – никогда не ругать за правду ребенка. Если вы не будете ругать ребенка за правду, за любую, например, он перешел на какой-нибудь запрещенный сайт, контент, который, так скажем, моральным устоям не соответствует, нельзя за это ругать. Это элементарное любопытство. Надо нормально разобрать с ребенком, почему этого делать нельзя и какие могут быть последствия. Тогда ребенок, скорее всего, будет сам ему рассказывать. Висновок дискусії – не мовчати. Говорити потрібно про усі, навіть незначні прояви булінгу. Розповідати варто і про знущання у родині. У таких випадках звертатися по допомогу до тих, кому довіряєш. Андрій Кравець, Юлія Жешко, Дмитро Курченко. Подробиці телеканал «Інтер». Рахувати швидше за калькулятор. У столиці пройшла всеукраїнська олімпіада з ментальної арифметики. Діти змагалися в усному рахунку, за секунди лічили двозначні, тризначні та чотиризначні числа. Не минулося без рекордів, з маленькими геніями спілкувалася Ірина Розова. Вони співають, танцюють і декламують вірші, а паралельно подумки рахують однозначні, двозначні та тризначні числа. Нічка, чорна! Причорна, тоді наступає. Аби так швидко рахувати, дитина уявляє китайську рахівницю Абакус, на якій виконує математичні дії. Звідти й назва – ментальна, тобто уявна арифметика. Мета такої методики – розвинути максимальну швидкість сприйняття та обробки інформації. Те, чого можна досягти, вражає. Восьмирічний Ваня Князєв на третій всеукраїнській олімпіаді з ментальної арифметики встановив кілька рекордів України. Відповідь – 3297. Хлопчик додає та віднімає п'ятизначні числа за третину секунди. Я дуже багато тренувався. Кожен день. Якщо у мене вийшло, то я опускався. Якщо ні, то я тренувався на цій скорості. Мені допомагали мої тренери і допомагали мама, а на олімпіаді мене мотивував папа. Ваня навчився рахувати в уяві в Академії розвитку інтелекту «Смартум». Навчання там вже пройшли близько 400 тисяч людей. Загалом заклад має понад 1000 центрів по всій Україні.
Ми прагнемо бути провідною компанією в світі в сфері інтелектуального розвитку дітей, розкриття їх здібностей і талантів. За 5 років існування компанії «Смартум» наші центри були відкриті в 24 країнах світу. Всі наші тренери – це проактивні особистості, які створюють для дітей простір натхнення та розвитку. Ми багато уваги приділяємо саме навчанню тренерів, щоб було ефективне навчання дітей. Те, що нестандартна технологія швидкого рахунку не зашкодить дитині, підтвердили в Інституті психології спеціальною експертизою. А навчальні програми академії отримали схвальну оцінку від Міністерства освіти України. Коли адміністрація «Смартума» до нас звернулася на проведення експертизи, ми безпосередньо вивчали її досить детально, досить глибоко, зверталися навіть до Інституту психології імені Костюка. Фахівці, які безпосередньо займаються проблемами ментальностями, дали нам схвальну оцінку і рекомендували її до впровадження. Тому ми теж її підтримали. Навчитися ментальній арифметиці можна в будь-якому віці. Найголовніше – бажання. Наймолодшому учаснику Олімпіади з ментальної арифметики – 4 роки. Ірина Розова, Василь Сініцин. Подробиці. Телеканал «Інтер». Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.